Збираємо гроші. Ми взяли кредит Приватбанку і збираємо гроші на дорогу. На весілля запрошуємо, зараз рахували. Зібрали 17 гривень 32 копійки. Точні рахунки. Збираємо на дорогу молоді в Польщу на роботу, мають їхати. Ну, вона знає, про які плани на них. Наша молода все знає, гляньте на неї. Давайте вип'ємо за наших молодян. І ви розумієте, в рік собаки наш молодий з молодою зробив суд. Це не гарно. Це вирізайте. А правда, що на Поляков походить? Де та пані? Я хочу до пані до танців. Пані, де ви? Я до танців.